День Святого Миколая чекають всі діти. Цього року це свято відзначатимуть і дорослі. Першачки школи номер 4 вирішили стати миколайчиками та зробили власноруч обереги для військовослужбовців. Першокласники школи номер 4 не вперше беруть участь у благодійних акціях, що проводяться для військовослужбовців. Хоч вони й досить малі, але розуміють, що на сході України відбувається війна. Напередодні свята ми всі чекаємо День Святого Миколая. Ми знаємо, що в нашій країні зараз йде війна. І ми просимо Святого Миколая допомогти нашим воїнам одержати перемогу і зимою повернутися додому. Тому й вирішили зробити янголів, аби вони оберігали захисників нашої держави. Ми зробили сувеніри для воїнів АТО, щоб вони скоріше поверталися. І також віршик. Через поле, через гай, йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці. Тож бронить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі і пороша, сніться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці. Як ніхто інший чекає з війни свого тата Богдан Петько. Я приготував цього ангела, щоб папа вернувся додому поскоріше. Я його дуже люблю і чекаю. Діти впевнені, що Святий Миколай та його янголи допоможуть військовослужбовцям перемогти та повернутися додому живими. Тому й написали Миколайчику листа. Ми своїми однокласними, як Оксаною Олександрівною, написали листа Миколаю. Просимо, щоб Миколай охороняв наших воїнів, татусів, дідусів. Щоб вони скоріше приїхали. Ми у них просимо, щоб війна скоріше закінчилась. Ми першокласники школи номер 4 виготовили своїми руками подарунки для воїнів АТО, щоб зігріти їх нашою любов'ю і повагою. Нехай їх оберігає Святий Миколай. Слава Україні! Героям слава! Святкові обереги будуть передані військовослужбовцям. Їх відправлять разом із зібраними коштами на ярмарку, який відбудеться 20 грудня на Майдані Незалежності.